Санта-Барбару, любимо це місце, часто сюди приїжджаємо. Мабуть, вже всі такі визначні місця, які ми могли подивитись, ми майже подивились. Хотіла знайти щось новеньке, наприклад, знайшла там ботанічний сад, в якому ми не були дуже великі, але, як виявилось, там на сайті написано, що потрібно букувати квиток за 3 тижні. Вирішила просто гуляти по місту сьогодні, на пляж заїхати. Коли я подивилась погоду, в Санта-Барбарі показало 28 градусів, 28-29. Так це в порівнянні з тим, як у нас в Лос-Анджелесі зараз, це ще типу прохолодно. Уявляєте, я навіть сьогодні поплавала. Така класна погода, і вода, вона верхні слої води, вони досить прогрілись, тож нормально було. Внизу вона прохолодна, але в цілому було досить непогано. В порівнянні з тим, як у нас тут зазвичай буває, то це взагалі супер. Просто ідеальна пляжна погода. Ми вирішили ще в кіно сходити на фільм жахів. Ну, це така містика по типу Wednesday, Beetlejuice називається. Ой, що я можу сказати? Я насправді ніколи такого не говорила після перегляду фільму, але нікому не рекомендую. Фільм взагалі мені не сподобався. Як на мене, він не страшний, не смішний, не цікавий. Круто, що там була Моніка Белуччі, ну і на цьому все. Мені цікаво подивитися його рейтинги, чи дійсно є люди, яким він зайшов. Тому що, Женя, він сказав, що для себе там деякі цікаві моменти знайшов, але це стосується більш самих зйомок, там кадрів. Я сиділа, я вже чекала, коли він закінчиться, тому що було дуже довго. Я не знаю, чи це фільм довго йшов, чи це мені просто настільки було нецікаво, що я вже... Ось, прийшли ми повечеряти в те саме кафе, де і в нас був ланч. Ось, і будемо вже їхати додому. Я забула вам розказати дуже цікаву історію, яка пов'язана з нашою подорожю в Санта-Барбару. Ми коли з Женєю перед тим, як їхати, я у чата GPT запитала, мов порадь якісь цікаві місця в Санта-Барбарі. Просто хотілося знайти якесь місце, де ми там де ще не були, тому що, як я казала, багато разів вже там бували, і хотілося щось цікаве подивитись. І одне з місць були руїни якогось старого замку, який згорів. Це руїни старого замку, розташовані високо в горах Санта-Інес за кілька миль від Санта-Барбари. Замок був побудований в 1916 році Джорджем Кнапом, багатим інвестором і власником газети. Але потім ця будівля була знищена пожежею, і відтоді залишилися лише руїни. Ось, і сьогодні це популярне місце для туристів, фотографів, і там відкриваються дуже гарні панорамні краєвиди. Що цікавого в цьому місці? Декілька років тому, точно не пам'ятаю, потрібно подивитися влог, тому що в мене є влог на моєму YouTube-каналі, коли ми були в цьому місці, причому випадково. Я прям знайду цей влог і, можливо, шматочок вставлю сюди, в цей влог. Історія була така. Ми поїхали в Санта-Барбару на декілька днів, і в останній день ми вирішили піти на хайкінг. Вибрали якийсь маршрут, подивились, ніби ми повинні були прийти в якусь гарну точку. Я вже не пам'ятаю, що це було, чи водопад якийсь повинен був бути, чи просто якийсь гарний вид. Але наша помилка була в тому, що ми не розрахували час. Ми вийшли занадто пізно і не подивились, скільки триває цей маршрут. Чомусь ми думали, що ми встигнемо. І ми щось довго йшли, мабуть, декілька годин точно в цих хащах, там якісь природні місця. Ми розуміємо, що коли ми будемо йти назад, вже буде дуже темно, і нам йти такими якимись незрозумілими вузькими тропами, там лісом, це якось не дуже і взагалі небезпечно. І Женя каже, добре, все, повертаємось додому, бо вже реально пізно. І тут, я вже повертаюсь, я йду перша, і виходить, що Женя вже йде за мною. І я помилилась, я не туди пішла. Потрібно було, наприклад, там в одну сторону йти, а я пішла в іншу сторону, а Женя не звернув увагу і пішов за мною. І буквально декілька хвилин ми так пройшли, і ми вийшли в якесь взагалі незнайоме місце, яке ми не проходили, і просто відкрився, знаєте, такий гарний вид там на природу, на місто. Ми такі вийшли, мов вау, дуже
красиво. І тут я бачу, що якісь руїни, якісь залишки будівлі. І тут в цей момент я чую жіночий спів. Не було людей, вже вечоріло, навколо нічого, просто ліс. І такий спів жінки, ніби вона десь поруч. Боже, як це було моторошно, друзі. І я серйозно, я камеру, здається, виключила буквально за 30 секунд до цього. Судя по всему, это какой-то разваленный дом, замок, не знаю, поместье или что-то такое. И причем мы сюда попали совершенно случайно. То есть обратно я пошла первая, Женя пошел за мной. Ну, я, как обычно, конечно же, не туда свернула, просто на какую-то тропинку, и мы вышли вот сюда. Здесь такая красивая смотровая площадка. Сейчас мы спустимся ниже. Там пела женщина. Жень, я четко слышала, как женский голос пел. И это было дико страшно. І в цей раз, коли ми їздили в Санта-Барбару, коли я дивилась ці цікаві місця різні в Санта-Барбарі, мені показало це місце, ці руїни. І тут я вже почала цікавитися і читати далі, що воно таке. І потім я почала теж у чата GPT питати, а які є там, можливо, загадкові історії, чи, можливо, містичні історії про це місце. Ось що я вам прочитаю краще. Цей замок оточений не лише красою, але й містичними історіями, які приваблюють шукачів пригод. Ось кілька дивних і цікавих легенд, пов'язаних із цим місцем. Таємничі вогні. Деякі відвідувачі стверджують, що бачили дивні вогні вночі поблизу руїн. За їхніми словами, вони з'являються в небі або між залишками кам'яних стін, мерехтять і зникають. Місцеві жителі кажуть, що це можуть бути привиди чи духи, пов'язані з минулим цього місця, зокрема з пожежею. Також існує одна з найвідоміших легенд про замок, яка стосується загадкового жіночого співу, який нібито чути в руїнах пізно вночі або на світанку. Декілька відвідувачів повідомляли про те, що чули мелодійний, але водночас сумний жіночий голос, що лунає десь зі сторони руїн, коли навколо нікого немає. Багато туристів, які наважувалися залишитися в районі руїн на заході сонця або вночі, стверджують, що чули цей спів з різних частин руїн. Ну як вам формулювання? Ті, хто наважувалися. Нормально, ми з Жені взагалі там випадково опинилися. І він звучить так, ніби йде з середини каменів або між залишками стін. І завжди супроводжується відчуттям холоду або мурашок по шкірі. Ну, слухайте, це дійсно правда, тому що там неможливо, щоб в тебе не було мурах по шкірі і такого холодку, тому що це було дійсно моторошно. Навіть я зараз вам розповідаю, і мурахи в мене зараз по шкірі, і такий холодок пройшов. А коли ти знаходишся там, коли там вже от темніє, навколо тебе нічого немає, просто природа, там види якісь, тиша, жодної людини не було, і тут ні з того, ні з сього ти чуєш цей такий протяжний жіночий спів, і він такий несучасний, це, знаєте, більше схоже на якусь оперу, чи щось таке, отакий, це реально не передати словами. Це такий був дуже цікавий експірієнс. А вже ж, якби я знала про таку історію, якби от я про таке раніше прочитала, я б навряд чи пішла на такий хайкінг. Сьогодні буде нетипова розпаковка. Буду показувати вам набір, який я замовила. Це кухонний набір посуду. Тут каструлі, сковорідки для індукційної плити. Так, таких розпаковок в мене ще не було. Якби декілька років тому мені сказали, що я буду знімати для своїх влогів розпаковку кастрюль, я була б чесно в шоці, тому що для мене це настільки було не актуально, не цікаво взагалі. Подорослішала, інтереси змінились, пріоритети. І зараз все, що стосується кухні, це цікаво для мене, тому що ми будемо змінювати буквально все. Це ми зараз тільки купили цей набір, тому що нам потрібно взагалі на чомусь готувати. Як я вам казала, газ ми перекрили, нову кухню ми чекаємо. І ця компанія, яка нам робить кухню, вони сказали, що можуть нам прислати тимчасову якусь плиту, на якій ми можемо готувати протягом цього часу. До речі, як я вибирала цей посуд, як я знайшла цей бренд, я запитала у чата GPT, мов, порадь мені бренд, найкращий бренд, який робить посуд для індукційної плити, який має взагалі найкращі рейтинги, найкращі відгуки в інтернеті. І чат GPT мені показав
один бренд, це американський бренд. Я сподіваюся, що він нормальний, тому що в мене не було досвіду, я ніколи в них нічого не купувала, тож сподіваюся, що цей посуд буде якісний. Також хочу додати, що це не реклама, мені ніхто за це кошти не платив, і безкоштовно мені цей посуд ніхто не дарував. Я купувала це за власний рахунок, я просто з вами ділюсь, розповідаю свій досвід, своє життя. І взагалі на майбутнє теж хочу вам сказати, що якщо я посилань ніяких не залишаю під відео, це значить, що це не реклама. І коли я вставляю, до речі, просто інстаграми якихось брендів, просто помічаю відео, це, до речі, теж не завжди реклама. Наприклад, в минулому влозі я там, наприклад, купувала якусь косметику, там мікротоки, і я вам просто назви інстаграмів писала, але це не реклама. Це просто для зручності, тим паче я постійно назви забуваю, тому я пишу, щоб ви бачили, якщо вас щось зацікавить. Коробка ця достатньо велика, я взагалі її з місця не могла здвинути, попросила Женю мені її сюди принести на стіл. Як вам маркетинговий хід? Тут написано, що тут 13 предметів. І ти одразу думаєш, що тут 13 каструль, сковорідок. Насправді тут всього, дивіться, 8, а все інше це вони мають на увазі кришки. Я одразу це бачила, коли ми вибирали це. Акцентую вашу увагу. Так, а ось і перша сковорідка. Це сама маленька в наборі. Гарно виглядає, мені подобається. Дивіться, як ручка кріпиться. На вигляд, я б сказала, що досить якісно все виглядає, але важко вже ж казати своє враження, якщо ти цим не користувався, якщо ми говоримо взагалі про посуд. Знизу вона трохи ширша і доверху вона звужується. І також я читала про цей посуд, що їжа в ньому рівномірно нагрівається. Дуже гарний набір. Я думаю, що нам просто з головою вистачить цього посуду і навіть більше. Ось ця кастрюля, вона взагалі якась гігантська, камера навіть не передає цього. Це, знаєте, кастрюля для великої родини. Ми відмовилися від кавоварки. Нам пропонували таку круту кавоварку, яка там буквально можна програмувати, ти там додаток скачуєш на телефон, там дуже багато крутих функцій. Але так як я перестала взагалі вживати каву, тому що я знаю, що з цікавості я все одно почну пити каву таким чином. І я зараз така щаслива, що я не п'ю каву, я вже її не п'ю, вже більше 4 місяців. І для мене це просто рекорд. Женя в мене не дуже полюбляє каву. Він може пити, може не пити. В моєму випадку ні. Я якщо починаю її пити, я п'ю її регулярно і дуже багато, тому мені взагалі не можна. Я все-таки рада, що ми її не замовили. Зараз збираюсь на танці. При тому, що раніше я казала, що на хілс я взагалі не буду ходити, це не моє, мені дуже не подобається. І що ми маємо? Я вже, не знаю, півроку, мабуть, якщо не більше, ходжу на ці танці. В принципі, мені вже подобається, я вже звикла. Хоч і якісь танці, мені просто подобається танцювати, тому що в мене настрій класний після цього, і для тіла це класно. Це дуже крута активність, як мені здається, для дівчини. Взагалі, я так подумала, мені без різниці зараз, яким видом танців займатися, тому що я все одно не буду там, наприклад, професійною танцюристкою. Це так, я роблю просто для себе, для душі, для того, щоб рухатися, відчувати своє тіло краще, бути пластичною. Тому, що є, то є. Я не знаю, чому так, але хілс – це просто самий популярний напрямок танців в Лос-Анджелесі. От серйозно, всі ходять на ці хілси, і коли ти дивишся різні студії танців, це все хілси. І тільки, мабуть, можливо, 20% це якісь інші напрямки. І я, знаєте, взагалі дуже пізно навчилася ходити на каблуках і дуже це не любила. Мені завжди було некомфортно, і взагалі я рідко, взуваю підбори, тому танцювати на підборах це взагалі для мене якийсь next level був. Але, знаєте, виявилося, що насправді на них навіть простіше чомусь, ніж в кросівках. Деякі елементи виконати, реально простіше. Ось така штука. Тому замовила собі підбори, буде теж на цих хілсах. Я завжди користуюсь маслом. Мені подобається мараканою, я купую. Дуже багато
багато років, раніше користувалася, просто хотіла знайти щось інше, а нічого кращого поки не знайшла. Тому якщо можете мені щось порадити краще, ніж Maracan Oil, то буду вдячна. Зазвичай на танці я вдягаю ось такий комбінезончик укорочений. Це саме зручна річ, яку я тільки вдягала на танці. Тому я купила собі декілька таких комбінезонів. Ну, взагалі в мене є різних кольорів, але чорний він самий практичний, тому що ми там багато чого робимо на підлозі. Весь одяг, він зазвичай брудниться. Тому темне все-таки краще вдягати. Здається, минулого тижня я приїжджала ще, як в день було в 7:30. Зараз ніби вже вечоріє, і день я бачу, наскільки коротшим став. О, навіть ліхтар вже включила. Зараз вже прям осінній якийсь вайб я відчуваю. Тільки що їздила в шоурум, дивилася ці поручні для сходів. Ну, знаєте, нам потрібно замінити, бо у нас старе, і ми хочемо поставити скляні ці штуки, якісь металеві, мабуть, поручні. Я дивилася, які види скла в них є, які там кольори цих поручнів. Ну, вибирала. Сьогодні ввечері ми повинні з Женєю прийняти остаточне рішення і вже замовити їх. І також я зараз приїхала до косметолога, до своєї подруги Юлі. Вона мені буде сьогодні робити якийсь догляд, якраз познімаю. Вона, можливо, вам розкаже, що вона мені буде робити. Щодо стану моєї шкіри, знаєте, в мене немає якихось висипань. В принципі, у мене шкіра нормальна зараз, але потрібно за шкірою все одно слідкувати і зволожувати її. Ми сьогодні будемо робити microneedling з пілінгом. Стимулювати твій колаген і еластин. Так на Оскарі з Барбарою Сторм робили. Ми вбивали зіркам, вводили гіалуронову кислоту і їхню сиворотку гроус-фактора або їхню кров, плазму, глибокі шари. Слухай, а за скільки днів до Оскару ви робили ці процедури? Це ж потрібно, щоб в тебе не було покраснення, як воно? А це залежить тільки від глибини. Наприклад, ми з тобою сьогодні попрацюємо трошки глибше, але ми не зможемо глибоко працювати, бо в нас пілінг, кислота буде. А їм ми робили гіалуронову кислоту. А гіалуронова кислота – це просто зволожуючий. Тобто воно таке поверхневе більше? Це дуже поверхневий, на 0,25 робиться. Не стрьомно робити їм ці процедури буквально перед Оскаром? Ніколи не знаєш, у кого яка реакція. Уявляєш, перед Оскаром у когось алергія там стане. У мене була така зірка. Вона прийшла. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, як звати цю актрису. Вона якась така була іспанська. У мене перед нею була Ельза Гонсалес, от в неї було все добре. І в чоловіка Елтона Джона було все добре. А от коли лягла вона, і я нанесла на неї все, що я нанесла, в неї пішла... Ну, це не була алергія, це просто після майкроніділинга є почервоніння. Просто дуже була чутлива шкіра, але саме гірше було, що це був вже день Оскара. Це не був, це не був Слухай, ну це так тупо робити процедури в день Оскара. Навіщо вони? Я також не розумію. Вона знаєш, як прийшла? Вона прийшла вранці, а ввечері, ну, Оскар так не починається, але якби при паті ввечері, бо вони з самого ранку це все починають робити, і вона пішла переодягатися в туалет, і вона вийшла з туалету вся червона. А я їй пояснила, що це нормально, і вона пішла до Барбари. Барбара сказала, що це нормально, що так є. Ну вона не очікувала. Я думаю, що в неї все одно там паніка була. Але добре, що Барбара їй пояснила, бо в мене ще більше паніка би почалася, якби вона почала нервувати.
зараз я вам покажу свої покупки останні, які я зробила в цьому місяці. Це і косметика, догляд, декоративна косметика, якісь речі. Я дуже давно користуюсь своїми парфумами, я їх не змінювала. І тому я вирішила, що потрібно оновити, знайти щось новеньке, тому що мені вже, якщо чесно, набридло користуватись одним і тим самим. Тому я вирішила протестувати парфуми Byredo. Я знаю, що це дуже популярні зараз парфуми, багато людей ними користуються і просто в захваті, але я знаю і тих, кому не подобаються. Тому я вирішила купити ось такий набір. Тут 6 тестерів, і це коштує всього $60. Це дуже крутий варіант того, як можна підібрати парфуми, тому що я не знаю, як люди купують одразу в магазинах. Для мене це загадка, це дуже складно. Це, знаєте, інколи ти пробуєш, тобі не подобається, але твоя думка може змінитися, тому що парфуми, вони якось там поступово на тобі розкриваються. І такий непростий процес підбору. Тому я сподіваюся, що протестувавши все це, я зможу підібрати собі хоч щось. Так, а тепер давайте разом відкриємо цю посилку. Вона до мене прийшла аж з Японії, і я знаю, що там, до речі, зараз покажу вам. Одна з найкращих зволожуючих масок. Так, ось я її відкрила, я вам детальніше покажу. Ось так це виглядає. Такі 2 пакетики, і вони між собою змішуються. Посудинка, в якій змішувати. Штучка ось така, якою наносити. До речі, цікаво, скільки тут їх штук. Мені здається, штук 20 повинно бути. Це дуже крута маска, всім рекомендую, особливо, знаєте, влітку, коли там ви, наприклад, відпочиваєте там десь на морі, на сонці, якщо у вас шкіра пересихає, це просто спасіння. Ось бренд цей називається ось так, Dr. Select. Ось тут на картинці намальовано, в принципі, як це виглядає, що ось тут змішується ця суміш і потім наноситься. Придбала нову сироватку для обличчя з ексосомами. Мені дуже рекомендувала цю сироватку моя подруга, косметолог Юля, тому я їй довіряю, тому я придбала її. Вона запобігає старінню шкіри. Ця шкіра після неї така прям м'ягенька-м'ягенька. І взагалі останнім часом я дуже люблю різні сироватки. Раніше я не розуміла їх, я ними не користувалась. А зараз я все-таки бачу ефект. В мене вони різні, від із Clinical, з ретинолами, там, з різними вітамінами. І я бачу дійсно від них дуже гарний ефект. І шкіра дійсно виглядає більш доглянутою. Від бренду Hourglass я купила собі ось таку базу під макіяж. І взагалі мені дуже подобається цей бренд. В мене є від нього продукти, і раніше купувала там консилери. Я хотіла, знаєте, таку базу, щоб в мене обличчя сяяло, щоб таке було, щоб обличчя не матове було, а навпаки, щоб такий був блиск. І потім просто припудрювати ті місця, де мені, наприклад, не подобається цей блиск. І от в них, до речі, є декілька видів оцих баз під макіяж. Це якийсь праймер-серум. І цей праймер саме той, що тобі як жирнить шкіру, але він, я думаю, не підійде для людей, у яких жирна шкіра. І в них є інший вид, який навпаки зробить вашу шкіру такою матовою. Тож тут в залежності від типу шкіри і від вашого бажання, як би вам хотілося. Тож він, в принципі, дає мені той ефект, який я хотіла отримати. Також від бренду Hourglass я замовила 2 пензлика. Дуже подобаються, якісний дизайн, гарний. Ось цей взагалі такий універсальний. Я ним і базу, цю праймер можу наносити, і тональний крем, та й румяни можна, бронзатор, взагалі що завгодно. Ось це двохсторонній, такий з одного боку він такий великий, з іншого боку поменше. Це для пудри, наприклад, тут ви пудрите все обличчя, цим пензлем пудрити, наприклад, зону під очима. Ну і також можна навіть румяна теж нанести. Взагалі дуже задоволена, тому що в мене було таке, що купувала пензлики, і при використанні оці ворсинки, вони випадали деякі. І все це, знаєте, було на обличчі, десь там в тональному кремі. Це не дуже. З цим в мене такої проблеми не було. І також я купила один дуже популярний продукт, тільки лінивий його не прорекламував в Інстаграмі. Це румяна від бренда Rhode. І що я можу сказати? Це нормальні румяна. Мені подобаються відтінки в них. Вони такі кремові, гарно наносяться на шкіру. Єдине, що, знаєте, вони, як на мене, не стійкі. Я чула відгук у одного блогера, що вона казала, що
Вона якраз робила акцент на тому, що вони дуже стійкі, гарно тримаються. В мене особисто ні. Якщо чесно, я коли наношу, і проходить годинка, і кудись вони діваються. Куди, я не знаю, можливо, це тільки в мене, але, на жаль. Ось. Якщо казати за інший момент, я маю на увазі, як вони розтушовуються на шкірі, колір, нормальні. В принципі, все ок. Вони дійсно зроблені, як на мене, зручна упаковочка така. Вони маленькі, я кидаю їх в сумку. Ось коли вони в мене зникають, я їх дістаю і трошки додаю собі на щічки. А ось це мені прийшла сумка з Франції. Слухайте, симпатично виглядає. Гарненька сумочка, дуже акуратно. І, як я хотіла, вона така універсальна. Мені подобається її розмір. Вона і не зовсім маленька, коли, знаєте, взагалі нічого не влазить. І не громістка, прямо от як потрібно. Знаєте, що мені подобається? Що я вже вийняла папір, звідти все зайве, а вона все одно дуже гарно тримає форму. Я таке люблю. Бренд прислав цю сумку для реклами в Інстаграмі, не тут, але я вам просто показую, тому що мені сумка сподобалася, вже ж я вибирала на рекламу те, що мені подобається. І взагалі хочу вам казати про те, коли це реклама. Мені здається, що так правильно, так чесно по відношенню до моїх підписників. І якщо я дійсно не забуду, я завжди буду казати, ось, якщо я рекламую щось, що це реклама. Так, і мабуть, це останнє, що я вам покажу, це мені прислали теж на рекламу в Інстаграмі. Ось такий жилет. Взагалі це дуже зручна штука. Я обожнюю жилети, тому що в нас такий клімат, це зручно вдягати, а також я постійно їжджу на авто, і тому це теж зручно. Так, я ще тут бірку не зняла. Це якийсь бренд з Інстаграму, я вам просто вкажу його тут. Якщо ви подивитесь їх сторінку в Інстаграмі, все виглядає дуже стильно, мені подобається їх і фото, і взагалі сайт. Привіт, друзі! Розкажу вам, що в нас відбувається. Вже пройшов перший тиждень жовтня, і на цей час в нас вже повинна була бути готова кухня і взагалі перший поверх. Але що ми маємо наразі? Кухня ще не готова і буде готова в найкращому випадку в кінці наступного тижня. А в нас повний дім робітників, щось роблять, пил, шум. В мене загострилась моя алергія. І я вже дуже втомлена, і взагалі ми всі дуже втомлені від ремонтних робіт, тому що це вже триває буквально все літо, і ось вже жовтень, це вже дійсно занадто довго і дуже важко, особливо без кухні, тому що кухня – це одна з найважливіших кімнат взагалі в будинку. Я вже ж планувала зняти відео, як в нас проходить ремонт першого поверху, як ми робимо нову кухню. Мені здається, це буде дуже цікаво. І вже на цей час я б мала випустити це відео, я так планувала, але що маємо, то маємо. Взагалі ця компанія, яка виготовляє для нас кухню, вони просто зірвали всі терміни, які вони обіцяли. Вони нам дали конкретну дату, коли будуть встановлювати кухню. І нам, щоб встигнути до цієї дати, ми дуже напряглись. Ми напрягли себе і ми напрягли всіх навколо, всіх робітників, тому що, щоб підготувати перший поверх до встановлення кухні, нам потрібно було дуже багато всього зробити. Це і внутрішні роботи, такі як електрика, сантехніка, кондиціонер ми змінили, це було дуже складно, до речі. Це стіни, це ми там прибирали деякі елементи, там колони, робили підтримуючі, там балки, там вони вставляли якісь, це клали підлогу, це фарбування стінок, це дуже багато етапів. Це я вам так перечислила, але насправді етапів було ще більше. І щоб нам встигнути було все це зробити, це було дійсно дуже складно. Але ми встигли, тому що ми люди відповідальні. І так, ми всіх підганяли, знаходили компанії, хто там міг робити, хто був вільний, домовлялися, і ми все це зробили. І потім в день, коли нам повинні були встановлювати кухню, вони просто мовчать, ми їм пишемо, так, завтра ви там приїжджаєте вже, будете встановлювати.
Вони такі, та ні, ще не будемо, меблі ще не приїхали. І потім була така дивна комунікація, що вони буквально не відповідали на повідомлення. І потім вони нам сказали іншу дату, і в іншу дату вони теж не встигли. І з останнього, коли вони нам кажуть, все в найгіршому випадку, там такого-то числа, у вівторок, все, ми привозимо кухню зранку і починаємо встановлювати. Я чекаю, що вони приїдуть зранку. Кажу, о котрій ви будете? Будемо десь в обід. Я така думаю, ну добре, в обід. Ну і що ви думаєте? Вони меблі привезли кухонні в 10:30 вечора, 1,5 години вони їх вигружали. Вони кажуть, ну ми зранку приїдемо, почнемо роботу. Наступний ранок. Ніхто не приїжджає, пишу, ви де? Ну там вони повинні, наприклад, були в 10 приїхати, вже було 11:30, я питаю, так хтось буде чи ні? Дзвонить робітник, каже, ой, знаєте, я сьогодні не приїду, я приїду завтра. Я така думаю, окей. Добре. Тож, друзі, я дуже сподіваюся, що скоро це вже все, і я нарешті зможу зняти для вас відео, показати вам кінцевий результат. Я сподіваюся, що мені все сподобається, тому що я так довго на це чекала, тож я не хочу жодних розчарувань. Ну, от я зараз думала про те, чи говорити, наприклад, вам, що це за компанія, скільки це коштувало, я навіть не знаю. З одного боку, я б могла це зробити, але з іншого боку, ця компанія, ну, я з нею не співпрацювала. Ну, я маю на увазі, що це не тот варіант, що в нас якась колаборація, і вони мені там знижку якусь робили. Ні, жодної співпраці в нас не було. І плюс от такі неприємні моменти, як в нас були в комунікації, ці затримки, тому ну, я не впевнена, що я б, наприклад, взагалі хотіла б, наприклад, рекламу робити такій компанії. Хоча, знаєте, ця компанія дуже велика, я так розумію, ну, досить відома, але просто, я думаю, проблема в конкретних людях, які працюють, ну це як філіал, так, цієї компанії, він багато цих філіалів є, і там різні люди, різні команди, тож це така проблема, так скажемо, на місці, мабуть. А також напишіть мені в коментарях, хто робив кухню, у кого є такий досвід, які у вас були терміни, ну, наприклад, скільки вам це робили, якщо це така, ну, середнього розміру кухня, з якими проблемами ви зіштовхувались, чи, можливо, не зіштовхувались, і досвід був класний, як швидко це у вас відбувалось, і чи залишились ви задоволеними. Так, а я зараз їду за тортиком для тата, я йому замовила там спеціальний торт на день народження, потім їду на вакуумний апаратний масаж і на 8 вечора в мене танці.